Вітаю! З вами Алекс Мисевич. І сьогодні ми поговоримо про те, як після відключення бази даних ми можемо взяти і підключити іншу. Для того нам потрібно відключити, від'єднати базу даних. Для цього виконується от така команда. От така команда виконується, і замість оцього першого червоненького написати свою назву вашої бази даних. У моєму випадку це розклад пар. Все, виконати. Виконано успішно. А потім підключити її нереально. Давайте ми просто-напросто заходимо там у банк наших даних, де в нас всі бази даних знаходяться, і видалимо розклад пар, як LDF, так MDF, бо ми його вже скопіювали в інше місце. Тепер, після того, як ми його видалили зовсім фізично, повністю, що ж він нам скаже, коли ми відключимо базу даних, сервер, і підключимось ще раз до сервера? Він нам скаже наступне, що в базах даних немає такої бази даних, як розклад пар. Навіть здійснити детач неможливо, бо такої бази даних не існує. Тому ми беремо нашу іншу папку, де є резерви дата, розклад пар. Ctrl-C і Ctrl-V. Вставили, успокоїлися поки що. І тепер натискаємо на кнопку бази даних, правою кнопкою миші, не New Database, а Cancel, а саме те, що називається Attach, прикріпити. Тут в полі Add додати нам потрібно додати розклад пар. Окей. І натискаємо Окей. Вона реально підключилася. Все. Це означає, що таким чином можна здійснювати відключку. Чи можна підключити базу даних здалечини? Сумніваюся. Давайте я вам це докажу. Натискаємо Add і заходимо в далечину. А саме до нас у папку. Вона внизу була. У папку резерви дата, де ж ми? От, резерви дата, і намагаємось витягнути звідси розклад, Алекс хоча б. Окей. Підключити намагаємося, але стався ерор. Що це за ерор? Про нього можна дізнатися з повідомлення, що в кутику. Пише, що неможливо підчепити таку саму назву, як та, що в нас є підключена. Це в кращому випадку. Давайте відключимо ще раз розклад пар. Бачите, внизу було executing query. Successful. Все добре, відключили. Тепер ми можемо її пробувати підключити. Attach. Add. Резерви дата. Розклад пар. Окей. Неможливо. Тепер чому неможливо? Бо сталося у зв'язку з транзакцією SQL Statement or Bench, неможливо відкрити фізичний файл. Operating System Error. Access is denied. Це означає, що у нас немає доступу. А раз у нас немає доступу, це означає, що єдине, що ми можемо, як ми можемо атачити цю базу даних, це тільки з папки Program Files. Microsoft SQL Server, це, до речі, дефолтний шлях. Назва вашої бази даних MSSQL12. І назва тої бази, яку ви собі ввели самі. В даному випадку це з моїм прізвищем. Далі база даних MSSQL, папка MSSQL. У ній папка Data. А у ній папка розклад пар. Окей? Окей. І такий executing, Такий executing мусить бути success. Бачите, оцей success, а оцей не success. Упс. Просто там то я забув видалити. Remove. Щоб видалити з цим статусом, то пишемо remove.
Ну так, цю вже теж не можна, бо ми вже її підключили. Щоб перевірити, чи ми її підключили, просто відключаємося. Знову Windows Authentication Connect. От. І наступна це у нас база даних. І є у нас розклад пар. Ще один варіант. Пробуємо підключитися не через Windows Authentication, а через SQL Server Authentication. Логін. Я навіть не знаю. Напевно, Alex. А пароль, то який у мене пароль. От, і зберегти пароль. Пробуємо підключитися. Неправильно. Назва користувача. Може, то був root. І знову ж таки, неправильна назва. Напевно, назва така, як і назва сервера. І знову неправильна назва. Так. Тому я навіть не знаю, що тут сказати. Загалом не пам'ятаю. Тому прийдеться все ж таки через Windows Authentication здійснювати нашу аутентифікацію і бази даних у нас підключений розклад пар. Отож, як то кажуть, ні то ні. Також є чудова функція helpfile. Вона виконується через команду використовувати базу даних, наприклад, розклад пар, go, і після неї оцей sp helpfile. Так. SP help file. Ми її запустили, і ми можемо бачити, де знаходиться наша база даних. Інформація про те, де вона знаходиться. От і все. Можливо, це все ж таки зв'язано з тим, що file group це primary. Може і ні. Мається на увазі те, що не можна підключити до бази даних після того, як ми її перенесли. Загалом дякую за увагу, якщо відео сподобалося, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал. Тепер ви знаєте, як зарезервувати свою базу даних. Вам треба все на собі відключити, скопіювати і підключити. Нічого складного. Все. Ще раз дякую за увагу, якщо відео сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Алекс Мисевич. Па-па.